Три унікальних астрономічних явища сьогодні відбудуться в один і той самий час. Супермісяць, блакитний місяць та повне місячне затемнення. Востаннє таке було 152 роки тому. Супутник максимально наблизиться до Землі, здаватиметься більшим та яскравішим, а також матиме червоний відтінок. Найчіткіше явище спостерігатимуть жителі Австралії, Азії, Російського Далекого Сходу, а також Західного узбережжя США. Унікальний феномен покажуть наживо на сайті НАСА. Розпочнеться трансляція о 12:30 за київським часом.